25 жовтня 2022 року Україну відвідав федеральний президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр. Президент ФРН прибув із візитом до України вперше з початку повномасштабного вторгнення РФ. Політик у першій половині дня дістався Чернігова, а потім поїхав автомобілем у районний центр Корюківка, в якому йому довелося понад годину провести в укритті через повітряну тривогу. Німецький гість був шокований воєнними руйнуваннями та розповідями мирного населення України. Згодом під час зустрічі з президентом України у Києві були порушені питання післявоєнного відновлення України та постачання озброєнь.